і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І у студії ми вітаємо Дмитра Хоркіна, головного продюсера Українського радіо. Доброго вечора, Дмитре. Добрий вечір. Ми вас сьогодні запросили ввечері з не дуже радісної нагоди чи події. Так, у Білорусі затримали українського журналіста Шаройка. Розкажіть трохи більше, хто це такий, тому що, наскільки відомо, на даний час він є журналістом Українського радіо. Все правильно? Павло Шаройко є власним кореспондентом Служби новин Українського радіо, і він працює штатним журналістом Українського радіо, є громадянином України, і з січня 2015 року він працює саме для Українського радіо. 2015-го, так? З 15-го року на Українському радіо, а із квітня 2011 року він працював і очолював корпункт агентства «Уніан» у Білорусі. Тобто протягом останніх 6,5 років він тісно пов'язаний із Білоруссю у висвітленні усіх подій, які стосуються Білорусі і білорусько-українських відносин. Павло Шаройко робив для Українського радіо останнім часом дуже гострі спецрепортажі і актуальні події, і прямі включення, які стосувалися, наприклад, останні його прямі включення і репортажі. Це три основні теми. Висвітлення подій тристоронньої контактної групи в Мінську щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Друга тема, яка у нього була от в останні ці включення, вона стосувалася уже військових навчань Росії на території Білорусі майже під українським кордоном. І третє питання, яке висвітлювалося у його репортажах, стосувалося затримання Павла Гриба на території Білорусі, потім його вже доставка до вже території Російської Федерації. Тому ці дуже гострі матеріали були справді професійні, за стандартами журналістики, але вони, відповідно, були дражливими для Російської Федерації. Тому Українське радіо і Національна суспільна телерадіокомпанія загалом не виключають можливості, що наш власний кореспондент в Республіці Білорусь Павло Шаройко, громадянин України, був заарештований в тому числі і у зв'язку із його професійною журналістською діяльністю у Республіці Білорусь. Він постійно передавав матеріали в ефір. Передісторія була така, що з ним зв'язалася завідувач редакції закордонної кореспондентської мережі Українського радіо в кінці жовтня, і він вийшов на зв'язок. Ні по телефону, ні по інтернет-зв'язку, який був налагоджений із ним тоді, і почали шукати інші можливості. Подумали, або, можливо, він в лікарні, і шукали родичів. Знайшли дружину Олену, яка попросила спочатку не надавати розголосу всім цим подіям, побоюючи за своє життя і життя дитини, аби не нашкодити чоловіку Павлу. І вона вийшла уже на зв'язок публічно вчора ввечері. Вона зателефонувала нашим менеджерам, і сьогодні зранку ми почали вже оперативно на це реагувати. Олена не дає коментарі для телебачення. Вона прийшла вранці на Українське радіо. У нас була розмова із нею, і вона дала аудіокоментар, який ми потім надали усім засоби масової інформації. Не дають Олені доступу до Павла. Не давали, коли вона була на території Білорусі, в Мінську. Не давали ні побачень, ні телефонного зв'язку, а тільки листування, яке було, звісно, перевірене і куце, обмежене в змістовому сенсі. І відомо, що Павлові надали державного адвоката, якому немає 100% довіри із боку дружини Олени. За цей день ми, Українське радіо, і оскільки я роботодавець, ми турбуємося і стурбовані цією ситуацією з нашим працівником і громадянином нашої країни. Ми за допомогою правозахисників, які перебувають на території Республіки Білорусь, які вийшли з нами на зв'язок, знайшли можливість забезпечити надання їй можливості і правової допомоги Олені, і по можливості ті правозахисні громадські організації і фінансові
фінансової допомоги. Адже Олена виїхала і під час перед арештом передував обшук у квартирі. 25 жовтня він був проведений, так, все правильно? Так. І виходить, що у неї немає ні ключів від квартири, яку вони орендують, немає банківських карток із зарплатою чоловіка і дитина. Виходить, що вона не має засобів для проживання. Зараз вона у безпеці, ми постійно підтримуємо з нею зв'язок. Ми запитали, чим які потреби, і намагаємося допомогти. Їй є де зараз жити в Києві, і через кілька днів вона має повернутися із дитиною до Білорусі. Ми переймаємося питаннями безпеки. І з самого ранку ми зв'язалися із Міністерством закордонних справ України, намагалися зв'язатися із консулом України у Республіці Білорусь, і також зв'язувалися із посольством навпаки Білорусі в Україні. Посольство Білорусі в Україні відмовилося давати коментар, анонсуючи те, що в понеділок, можливо, буде через посольство офіційна заява влади Білорусі щодо Павла Шаройка. І у другій половині дня Міністерство закордонних справ України вже устами свого представника, завідувача напрямку консульської служби, повідомив про те, що Міністерство закордонних справ знає про те, що заарештований наш громадянин, журналіст Павло Шаройко на території Білорусі, докладає усіх зусиль, але ніяких коментарів не дає. Оте, що стало відомо. І був коментар від голови спілки журналістів України Сергія Томіленка про те, що консул відвідував. Ну, от ми зараз із дружиною, власне, на зв'язку. Пане Дмитре, ми продовжимо розмову з вами у цій студії. І зараз з нами на зв'язку є журналіст Володимир Бойко. Доброго вечора, пане Володимире. Чути нас? Вітаю. Дивіться, от я дивлюся на своїй сторінці у соціальній мережі, у Фейсбуці. Ви стверджуєте, що Павло Шаройко є співробітником Головного управління розвідки України. Правильно я зрозумів? Він військове звання майор має, безсумнівно. Ну, він і працівником ГУРу, так? Так. Він закінчив інститут сухопутних військ, він військовий, що давно працює в Головному управлінні розвідки, зараз його військове звання майор. А дивіться, а на основі чого ви це стверджуєте? Річ у тім, що вправляти Шаройка, Павла Шаройка в спецвідрядження, це просто безумство, це кричуща помилка і свідчення непрофесіоналізму керівництва Головного управління розвідки. Річ у тім, що він до 2009 року, до переходу на оперативну роботу, він обіймав відкриті посади в ГУР. Зокрема, він очолював прес-службу Головного управління розвідки. Він був людиною засвіченою. І тому його можна було зараз відправляти за кордон виключно під дипломатичним прикриттям. Відправляти на недипломатичні посади – це було просто свідчення непрофесіоналізму, оскільки нинішній начальник Головного управління розвідки прийшов в цю структуру у 2015 році з СБУ, він просто навіть не знає кадрового резерву. Пане Володимире, а за вашу інформацію, яку ви стверджуєте і поширюєте, не знаю, наскільки вона аргументована, а коли відбулося це відрядження, старт цього відрядження? З нами у студії генеральний продюсер Українського радіо Дмитро Хоркін. Коли це почалося відрядження? Але ще раз хочу просто погано чути. А коли, за вашу інформацію, яку ви стверджуєте і, відповідно, чимось, напевно, аргументуєте, почався старт цього відрядження? Він постійно перебуває. Він перебуває зараз на службі, наскільки я розумію. Точно так, до речі, і Сущенко, який був затриманий в Москві рік тому, да? Але він останнім часом, перебуваючи на оперативних посадах, працював під прикриттям журналіста. А останнім часом це коли? З якого часу? За вашу інформацію. Ви ж на чомусь... Оперативні посади він перейшов в 2009 році. Це тільки з 2010 року він перейшов на оперативні посади. І от останні, відповідно, 7 років він працює під різноманітним прикриттям.
А вже точно сказати, я, звісно, це треба досліджувати його офіційну біографію. А дивіться, пане Володимир, от я ще раз ставлю це запитання, на основі чого ви це стверджуєте, так? От ви чітко говорите, що в нього є звання військового майора, що він працював прес-секретарем і так далі. У вас є документи, чи це зі слів когось ви це стверджуєте? Відкрита інформація. Він, як офіційний співробітник головного управління розвідки, виступав до 2009 року офіційно. І ви можете навіть зайти на сайт Кабінету міністрів України, де містяться його коментарі за той період від імені головного управління розвідки. І ви стверджуєте, що він досі, тобто він, будучи вже журналістом Українського радіо, він там також працював на головне управління розвідки, так? Ви розумієте, по-перше, колишніх розвідників не буває. Це по-перше. Це є абсолютно очевидні речі, що туди, знаєте, можна, знаєте, вхід гривня, вихід 2 гривні. По-перше. По-друге, якщо людина з таким досвідом їде за кордон, він абсолютно чітко розуміє, що крізь моніториться його минуле. І він мав, якби все залежало від нього, то він би так би просто б за кордон би не поїхав. І по-третє, я хочу от на що звернути увагу, це дуже важливий момент. Якби б йшлося про якусь провокацію з боку іноземних спецслужб, то це б робилося б трішечки не так. Тобто йшлося б про якийсь би дипломатичний демарш, про використання цього факту з якоюсь політичною метою. Але в даному випадку ніяких недружніх кроків з боку Білорусі не було. Затримання відбулося 25 жовтня, ми навіть не знали про це, не було ніяких заяв, узнали, в принципі, сьогодні випадково. Тобто це свідчить про те, що це не було якогось демаршу, що це була просто буденна, нормальна робота контррозвідки білоруської, котра не використовувалась білоруським керівництвом для якихось політичних заходів, як це було, наприклад, в випадку Сущенко. Дякуємо Володимиру Бойко, журналісту. І продовжуємо розмову з Дмитром Хоркіним, головним продюсером Українського радіо. Дмитре, от у мене запитання. Подія сталася, арешт стався 25 жовтня, а відомо про це стало аж 17 листопада, так? Так, я хотів би дещо уточнити щодо певних моментів, які, по-перше, щодо можливих розвідників, це мають коментувати люди, які працюють у спецслужбах і на це уповноважені, і можуть про це заявляти чітко. А тут, знаєте, як інколи цьому телефону включені, як в цирку інколи жонглюють паличками. Отак от пан Володимир жонглює усіма фактами. Тому я одразу уточню. По-перше, представляю Українське радіо і я розповідаю про Павла Шаройка як професійного журналіста, який робив постійно матеріали для Українського радіо. На журналістській роботі він перебуває із 2002 року. Тобто там цифри знову не збігаються. Щодо звання, до того справді він звільнився з військової служби, але не в званні майора, а полковника. І з 2002 року він на журналістських посадах. З 2011 року, ще за 3,5 роки до війни, він працював у Білорусі і був керівником кореспондентського пункту агентства «Уніан». В квітні 2015 року він став власним кореспондентом Українського радіо і, відповідно до інформаційних приводів, постійно передавав інформацію. Тому я стурбований як керівник Українського радіо долею нашого журналіста, який працював і працює для Українського радіо, але зараз він заарештований. Ось те, що турбує і Національну суспільну телерадіокомпанію. Ми не виключаємо, що його арешт пов'язаний саме із його журналістською діяльністю і гострими матеріалами, які стосувалися російсько-українських відносин, зачіпляючи інтереси Республіки Білорусь. Про подію, так? Сталося 25 жовтня, а відомо стало 17-го. Чому такий довгий розрив? Пояснення, це було пояснено тим, що, по-перше, із специфікою роботи з власними кореспондентами, що до них менеджери звертаються із певними подіями. І тоді, коли потрібен був матеріал щодо роботи тристоронньої контактної групи, коли зателефонували, телефон не відповідав. Потім написали, я повторюю, інтернет-зв'язком. Ніякого зв'язку із ним не було. Почали шукати
шукати родичів, знайшли дружину через певний час. Дружина попросила не розголошувати певну інформацію, і звучала фраза, вона зафіксована в листуванні. Прошу, зараз Павло приїде потім часом до Києва, він або напише заяву там про те, що це була вимушена відпустка, або ще щось, але зараз він не може вийти на зв'язок. І в приватному листуванні попросила дружина не надавати цього розголосу, тому що, ну, вона попросила. Потім стала відома інформація про те, що він просто зник. І тоді, коли вже дружина опинилася в безпеці на території України із дитиною, ми все це надавали якраз певного розголосу. Це пов'язано із безпекою людини. І плюс специфікою такого затримання. Його просто, за тією інформацією, яка передавала дружина, його просто з однієї з подій в посольстві України просто як затримали, викрали. І ніякої долі, ніякого не було ні рішення судового, і нічого не пояснювали. Звісно, жінка, яка із дитиною в цій країні, в орендованій квартирі, звісно, вона була розгублена і потім уже звертається. Зараз ми надаємо їй допомогу. Чи Міністерство закордонних справ Білорусі якось коментувало цю ситуацію? Вони відмовилися коментувати. Був запит і від нас, і від спілки журналістів, від інших медіа. Вони відмовилися коментувати цю подію. Але посольство Білорусі в Україні сказали, що чекають вони в понеділок на офіційну позицію. От пан Бойко, він стверджує, що пан Шаройко, він мав дотичність до головного управління розвідки. Чи вам про те щось відомо? Мені про це нічого не відомо. Мені відомо тільки про журналістську діяльність Павла Шаройка, який працює на українському радіо. Тобто при подачі біографії він нічого не вказував, так? При прийомі на роботу вказується все. Я сказав, що в мене є інформація, із яким званням людина, але з 2002 року він був саме на журналістських посадах. Десь очолював прес-служби, десь департаменти, які працював із медіа, а перед цим він працював в УНІАН. От пан Бойко, він говорить, що він мав дотичність саме до прес-служби ГУРУ. Ймовірно, тобто це можливо там в біографії різні, але це стосувалося в тому числі і силових органів, але це були журналістські посади. Чи Міністерство закордонних справ робить якісь кроки, щоб визволити Павла Шаройка? Відповідь їхня така, що докладаються усі зусилля. Враховуючи специфіку такої справи і те, що він затриманий саме КДБ Республіки Білорусь, Міністерство закордонних справ не розголошує, як це саме відбувається. Плюс, за інформацією, ми можемо посилатися тільки на відомості із вуст дружини Олени, яка сьогодні у нас була на українському радіо і повідомила це, про те, що їй в приватній розмові повідомили, що це пов'язано зі статтею, яка інкримінує шпигунство. На чию користь, на чий бік, з ким, як, в які роки. Тобто деталі не зрозуміли, так? Деталі не зрозумілі. Тобто їй навіть дружині, це найближчий член родини, завжди повідомляється, їй нічого не повідомляють. А адвокат написала розписку про нерозголошення. Тобто теж незрозумілий тоді захист, як тоді вона може комунікувати, ця жінка-адвокат державний, із родичами. І ми теж, як медіа, нічого не можемо. Я телефонував сьогодні і в консульство. Ми намагалися зв'язатися із адвокатом, але нам ніхто не давав ніяких коментарів. Я передусім переймаюся долею нашого працівника-журналіста. Чи відомо щось, в якому він зараз стані і де він саме перебуває? Нічого не відомо, але останнє місце перебування через певне таке листування було приміщення КДБ Республіки Білорусь. І також в листуванні були деталі про те, що до нього приходять слідчі. Відповідно, я так розумію, такі листи фільтруються і дещо прибирається із такого листування, який слідчий, які запитання, що інкримінується, він не повідомляв. А чи дружина розказала про те, що, можливо, якісь були такі нестандартні ситуації, і що вони могли відчувати цей арешт, чи нічого не було? Не було такої інформації ніякої від неї, тобто ми розпитували, і вона не повідомляла. Єдине, що про те, що одразу обшук, а потім уже і його зникнення, і, як з'явилося, потім арешт. Але нічого вона не знала, і, звісно, і абсолютно все із багатьма
багатьма невідомими. Павло Шаройко, він був штатним журналістом Українського радіо. І є і штатним. Є. Да. Так, він був і є штатним журналістом Українського радіо. Це єдина посада, яку він займав? Тобто він працював тільки для Українського радіо, чи тільки. Також чи для інших медіа? Як у багатьох медіа, коли власні кореспонденти за кордоном, вони можуть відпрацьовувати в різних медіа. Ми уточнили і у наших менеджерів, які курують, Павло Шаройко, він, як із пояснення дружини і менеджерів, він був фінансово забезпечений через те, що він давно ще вийшов на військову пенсію, і він працював тільки на Українському радіо, і його фінансове утримання в вигляді гонорарів, зарплати, штатної роботи на Українському радіо задовольняло. От таке було пояснення. На інші медіа він не працював. У нас є ще власний кореспондент Роман Цимбалюк, який працює на інші видання, наприклад, у Російській Федерації. Але Національну суспільну телерадіокомпанію України тепер турбує надзвичайно питання безпеки наших колег і подальшої співпраці і відрядження журналістів у країни, де ми не можемо гарантувати безпеки. Давайте ми поговоримо з журналісткою, яка часто їздить у Росію. Це Ірина Ромалійська, журналістка Громадського радіо. Доброго вечора, Ірино. Вітаю, колеги. Ірино, у мене таке запитання. Як взагалі відбувається твоє відрядження, коли ти їдеш в Росію? За тобою хтось слідкує? Взагалі, як проходить весь процес? Ну так, я часто про це пишу і розповідаю. Ну, тобто, для початку я хочу підкреслити, що я їжу офіційно. Тобто, я отримую дозвіл від Російської Федерації на свою працю на території Росії. Задля цього я відправляю пакет документів у російське МЗС. Вони мені видають акредитацію, це така картка з моїм фотографією та з моїми даними. І лише з нею тоді я можу пересуватися територією країни. Ще я з собою беру необхідний пакет документів. Це те, що часто питають мене поліцейські, чи то ФСБшники, чи то ті люди, хто зупиняє нас на вулицях, чи там намагається якось затримати чи перешкоджати. Це завжди я з собою беру там. Все, що тільки можна, і завжди там студентам я кажу, що беріть з собою, якщо ви думаєте їхати, якомога більше бумажок, якісь там редакційні завдання, листи від редакції, листи до суду і таке інше. Ну а там відбувається зазвичай все так. Ти працюєш день-два, і потім зрозумієш, а може там вже і перший день помічаєш, що за тобою стежать. Причому роблять це досить відкрито, не ховаються, я не можу там завжди зрозуміти мету таких слідкувань. Ну, бо якщо б там хотіли щось зробити, то робили б. Це просто до тобою представлена людина, і я не фахівець, але я можу розпізнати, що це люди, які ходять зі мною, я з ними там. От у Чечні, коли була, я там віталася вже з людиною, яка була до мене представлена, і там пропонувала каву. Це постійна така наружка. А ти відчуваєш якусь небезпеку, чи взагалі боїшся, коли це все бачиш? Ні, звісно. І це починається там ще з кордону. Тобто, там, як ти журналіст, тебе кілька годин допитують на кордоні. От цього разу у мене такого не було останній раз, коли я їздила, бо я їхала, пересікала саме, перетинала кордон російський на машині українських консулів, тож на дипломатичній автівці, тут такого не було. Ну а зазвичай це кілька годин допитів, вони це називають не допитами, офіційно це не має статус допиту, це такі розпитування, дружні чи недружні бесіди. А виходить прикордонник, вони нагадають, що прикордонники в Росії входять до складу Федеральної служби безпеки, нашого аналогу СБУ, і уводять тебе в окрему кімнату, і там довго питають про все. Ну, починаючи від мети твоєї поїздки, куди ти їдеш, навіщо, і що ти будеш писати. Ірино, дякуємо тобі, тому що в нас залишається буквально 20 секунд. З нами на зв'язку була Ірина Ромалійська, журналістка. І останнє запитання до Дмитра, дуже стисло. Які подальші кроки?
Подальші кроки. Ми зараз займаємося допомогою Олені, дружині, яка тут в Україні. Будемо стежити за тим, щоб надавати допомогу нашому журналісту Павлу Шаруйку, який перебуває зараз в застінках КДБ Республіки Білорусь. Ми звернулися до міжнародних журналістських організацій, правозахисних по допомогу для того, щоб захистити нашого журналіста, який зараз перебуває у складній ситуації. Дякуємо Дмитру Хоркіну. Ми також боліваємо за українського журналіста. Сподіваємося, що все буде добре. Дмитро Хоркін, головний продюсер Українського радіо. Мене звати Любомир Ференс. Будемо вже з вами прощатися. Усім гарного вечора і хороших вихідних. До побачення.